залишилось 2 години до низької води. Ну що, Кевін, йдеш з нами, ми йдемо пробуємо. Нам треба йти вон туди, на червону позначку. Але ми зараз, вода трохи така, чим далі, тим глибше. Поки що воно так виглядає. Ще куди мені піляти? В 5 годині куди наймілкіше. Тут я не знаю, чи я далі пройду. Я вже по шию. Треба вертатися назад. Річка трішки солена. Поки ми тут сиділи, водичка спала. Але ми тепер ждемо по сухому. Це ми пройшли. 2 чудака пішли вон спереду. От в мене по рюкзак на голові є. Розпарто, ще один турист. Я хто пробує бігти, щоб попасти на water crossing. По дорозі назад ми пробуємо схитрити. Ми бачимо, що фактично все на мілині. І ми ріжемо прямо ось туди на червону стрілку. Нам ще трішки залишилось. А вода, якщо буде наступати, вона от звідти наступить. На залиє. Перед нами перша вода. Ще одна вода попереду. Саме цікаво, що ми не одні. Тут в 5 годині збирається вся шобла і переходить той океан. Ті вже виросли, ті більше трошки. Називаєшся Века. І Века. Попея завершилася. Ми в червиках. Берег пустий. Ми прийшли вон ці там. Чухаємо далі. Ми наближаємося до фінішу. Ось там наш кемпінг. Ми обганяємо купу туристів, які проходили по невисокій воді.